Вітаю вас. Сьогодні у програмі «На часі» говоримо про те, як заохотити дітей до навчання. Це питання вирішують нині активісти та волонтери Тернополя. У нашій студії керівник благодійного фонду «Magnetic.org» Ольга Гордієнко та Ірина Дригуш, керівник проєкту «Віртуальна школа». Вітаю вас. Доброго дня. Тож, ми сьогодні мовимо про індивідуальне навчання. І поки тривають канікули, ви не покидаєте роботи, ви активно включилися у роботу і далі працюєте. Правда, почали ви це значно раніше. І взагалі, чому виникла ідея такого освітнього проєкту, пані Олі? Взагалом, благодійний фонд наш займається просвітництвом і допомогою дітям. Але справа в тому, що ми є педагоги, ми є вчителі, які активно працюють з дітками, ми мами. І ми розуміємо, що сьогоднішня система освіти бажає бути кращою. І ми розуміємо те, що ми можемо якоюсь часткою своєї роботи, своїм часом повпливати на це. І тим саме ми от такі стимулювали і впровадили такі проекти. Ну, це йде як альтернатива цій загальноосвітній школі, це як на допомогу загальноосвітній школі? Це на допомогу батькам в першу чергу, тоді вже педагогам і, ну, власне, самим дітям. Можете трошки детальніше зупинитися на таких окремих проєктах, тому що чи знають тернополяни, чи, можливо, десь хочуть пізнати більше? Так. Що включає оцей самий ваш проєкт освітній? Саме освітній проєкт. У нас є проєкт, який називається «Освіта дитини 21 століття». Це ми створили на каналі в YouTube підбірку україномовних мультфільмів, відібрали їх, ретельно відібрали, які дітки можуть переглядати. Батьки в цей час можуть не переживати, що дивляться діти. Тому що мультфільми дуже гарно відібрані. Це є наші мультфільми україномовні, які були раніше створені, ага. І сучасні теперішні мультфільми. Є такий самий англомовний, німецькомовний канал окремо. Угу. Це в першу чергу це освіта дитини 21 століття. Чи багато вже мультфільмів перекладено? Це не переклад, це україномовні. Ага. Ви просто відсортовані, так можна сказати. Ми відсортували ті кращі мультфільми, які є, і ті кращі відео, які є. А які критерії відбору були? Це, ну, ваш смак, питалися дітей, що їм подобається? В першу чергу, як педагоги, ми виставили такі критерії по образу, по озвучці, по змісту, по матеріалу, який викладається в мультфільми, і те, що він формує в дитини, як педагоги. Далі, як мами, ми дивилися, що дивляться наші діти, так, і давали їм дивитись те, що відібрали ми. Ну, ми знаємо, що дивляться наші діти зараз. Ми знаємо, так, але ми намагаємося зробити так, щоб вони рекомендувати те, щоб діти дивилися хороше, правильне, яке формує правильну дитину, так, з правильним характером і світоглядом. Угу. Ось тому ми так зробили, це експериментували на власних дітях, пробували, і не тільки на наших дітях, але ми побачили, що це працює, тим більше, що зараз це дуже гарно користується попитом. Ось, і батьки з задоволенням цим користуються. А багато мультфільмів відібрали? Відібраних є багато, поза 1000 відео, ага. Мультфільмів. Є вибір, є різні тематики, є розбиті такі по вікових критеріях, так, мультфільми, що відібрані, так що можна включати від 2 до 3 і так далі. Хоча можна дивитися всіх, що хлопчики, дівчатка, все. Так. Наступний ваш проєкт? Наступний проєкт – електронний підручник. Він стартував у нас взимку, але ми от зараз вже маємо такі досягнення. В 5 школах Тернополя ми розвісили плакати, такі А1 формату, великі плакати, на яких зображений підручник, палітурка підручника і внизу маленький QR-код. Дитина може підійти з своїм планшетом або мобільним телефоном і безкоштовно скачати на свій носій, електронний носій, підручник, тим, яким вона користується в школі, і користуватися ним. Ну, це один підручник, чи це всі один підручники? Плакат вміщає усі підручники, ага. Усього класу, які вони вивчають. І крім того, підібраний не один підручник, а 3-4 варіанти. І кожна школа, різні автори є, так. Так, і кожна школа по інший підручник використовує, але ми були в цих 5 школах і 5 шкіл відібрали ті підручники, які дійсно в них там є, і вони от користуються. І ще й до кінця травня, незважаючи на канікули, діти активно скачували підручники, бо ми відслідковуємо скачування. Ось, і плануємо на вересень місяць усі школи Тернополя забезпечити такими плакатами, де дітки можуть безкоштовно скачати ось собі підручники, користуватися. Це не заміна підручників. Ми говоримо про те, що діти повинні на читати. Допомогу. Це на допомогу. І це говорить про те, щоб розвантажити дитячий рюкзачок. У вас є варіант, ви або можете залишити підручники в школі, і дитина користується в школі, а вдома електронний носій, або навпаки.
Тобто дитинка може не носити з собою вдома, залишати підручники, в школі використовувати електронний носій. От маємо практику вже тих 5 шкіл. Які відгуки були? Позитивні відгуки маємо від директорів, від вчителів. Ось. І саме і діткам це так цікаво. От в першу чергу в дітей це цікавість, це інтерес якийсь до цього. А вже педагоги і директори розуміють, що без цього не буде. Це справа часу. Насправді це велика робота, тому що я так само мама і так само є школяр, і окремі підручники надзвичайно важко знайти в просторах інтернету. Зараз чи іншого автора. Так, розміщені. Ми розмістили тільки ті, які законом України є затверджені в електронному варіанті, є виставлені. Ось, але я думаю, що це просто час пройде, і всі будуть підручники. Це просто треба. Я думаю, до вересня вже буде взагалі без проблем. Тобто до вересня, з 1 вересня, сподіваємося, що усі школи Тернополя отримають такі плакати з QR-кодами. Де можуть зайти і скачати собі підручники, так? Так, ми зараз в пошуках меценатів на це, саме на друк цих плакатів, на розміщення цих плакатів по школах ми вже домовились про розміщення, а саме друк ми ще поки що в пошуках, але маємо ще час. Угу. І ще один цікавий проєкт у вас є, так? Так. Це переклад онлайн-курсів. Так, це ми перекладаємо курси, волонтери перекладають курси з американського сайту Khan Academy на українські субтитри. Теж проєкт дуже хороший, відео вже перекладених є понад 1000, волонтери працюють по всій Україні, це не от тільки Тернопіль залучений. Керівник проєкту керує усіма волонтерами, і відгуки дуже хороші від старшокласників про це. А які це онлайн-курси? Що перекладаєте? Математика, хімія, мистецтво, історія. Тобто це уроки, так? Уроки. Які уроки? Такі біологія, дуже хороші біологічні уроки. Угу. Це такі 3-5 хвилинні, деколи трошечки більше відео, які розказують про якусь суть, якогось предмету. Розказують про якісь окремий там. А звідки ви берете це? Це є вже готові курси, так? Курсах. Але вони адаптовані для нашої освіти? Чи це... Вони американська освіта, але якщо брати тематику, якусь окрему тему, то тобто, якщо розповідати про рослину, вона і рослина і в Америці, так. І вона в Україні рослина. От, але я вам хочу сказати, що от самі переконалися ми дроби. От як роз'яснення дробів там є в цьому відео, то я вже, будучи теж школу закінчивши, я тільки зараз зрозуміла насправді, як ці дроби можна так легко порахувати. Насправді це дуже цікаво, і як вони просто так зроблені, ці відео, що це викликає якийсь інтерес. Я знаю, що долучається і до тих перекладу онлайн-курсів чимало людей долучається, не тільки ваша команда. Так, волонтери по всій Україні загалом. Ми зараз гарні відгуки маємо від інших таких організацій України, які таким подібним чимось займаються. Ось вони нас підтримують. Такі спільні статті пишемо, ось намагаємося якось поширювати інформацію про це, тому що, в принципі, вся Європа вчиться онлайн. Це не говориться, щоб замінити повну освіту онлайн, зробити індивідуальну. Це говориться про допоміжні матеріали, які дають допомогу, є на допомогу дитині, дають трошки можливості більші, ніж просто навчання. Помандруємо в царство тварин. Ти дізнаєшся, що тварини різних видів учені об'єднали в групи. Ознайомишся з істотними ознаками окремих груп тварин, умовами їх життя. Зрозумієш, яке значення мають тварини в природі, чому потребують охорони. Ця ідея таких проєктів освітніх – це не лише цікавість мами, чи допомогти, аби допомогти дітям, або допомогти іншим школярам, а й, напевно, можливо, десь і були приклади подібні, чи ні? Чи ви новатори в цьому? В Україні ми новатори в цьому. В світі це є. Але в першу чергу, коли ми робили будь-які, запускали проекти, робили якийсь продукт, ми говоримо про те, щоб цей продукт був таким, щоб його використовували не один раз і не 3 роки, щоб це було актуально і на майбутнє. Тому ми цим і займаємося, щоб зробити легшим, кращим і використовувати в майбутньому всі матеріали. Які... Пані Ірина так тихо сидить, але вона так само курує таким важливим проєктом – це віртуальна школа. Так. Що це таке? Скажімо так, долучилася я до команди Magnetic.org як редактор тих відео, перекладу онлайн-курсів, які перекладають волонтери. Тобто потрібно було людину з хорошим знанням англійської мови, яка би могла відредаговувати, відповідно, щоб переклад був відповідний, літературний, забирати русизми, забирати технічні переклади, так, тому що кожен волонтер перекладає в міру своїх знань.
І пропрацювавши декілька місяців над цим проектом, ми побачили, що все ж таки це все дуже добре і дуже гарно, але це все ж таки розраховано на Америку, тобто розраховано на американську систему освіти. Воно ну, цілковито не покриває потреби українського учня. Тим більше, оскільки ми не маємо фінансової можливості робити озвучки цих відео, цим залишаються субтитри, що для дітей початкової школи і навіть середньої школи дуже важко, тому що все ж таки потрібно встигати читати досить великі речення. І виникла така ідея, якщо це зробили американці, причому це зроблено було першочергово на волонтерських засадах, людиною, єдиною людиною, без команди, яка просто використовуючи засоби, комп'ютерні технології, сучасні програмки, записувала ці відео, то чого ми не можемо зробити щось подібне для нашого учня, для українського учня, для україномовного учня, з любов'ю до кожної дитини. Тому що, як Оля вже казала, ми всі мами, так, в мене троє діток, старші дітки вже в школі, так, і я от бачу, наскільки в дитини дуже швидко пропадає бажання вчитися, наскільки дитина йде з такою ілюзією до школи, що вона вже доросла, що вона починає навчальну діяльність, і вона зустрічається з першими труднощами, з першими вимогами, з першим таким ритмом навчання важким, і в неї просто пропадає бажання вчитися. Тоді відбуває, так. І хочеться зробити щось. Багато людей нарікають, кажуть, що от система освіти важка, що дітям вчитись важко, що підручники важкі, нецікаві, незрозумілі, але насправді ніхто не робить щось для того, щоб це змінити. І ми якраз от об'єднали наші зусилля, наші прагнення, наші вміння, нашу якусь певну кваліфікацію. Так, як ми вже Оля казала, ми є вчителі, ми є педагоги, і вирішили, чому б це не зробити нам. Так розпочався проект «Віртуальна школа». Взагалі, суть проекту полягає в тому, щоб робити коротенькі відео навчального характеру з ілюстраціями, з якісною озвучкою, з музичним супроводом, з яскравими гарними картинками, для того, щоб дитині було цікаво, для того, щоб вона хотіла переглядати ці відео знову і знову, і при перегляді відео вона вивчала якісь ключові поняття, якісь основні теми. Тому що, спілкуючись зі старшокласниками, ми побачили, що діти вивчають всього дуже багато, але якоїсь структуризації знань і базових понять немає. Тобто дитина, вивчаючи ту саму таблицю множення, переходить до рівнянь, переходить все далі, але забуває базове і забуває основне. І багато дітей вчаться виключно заради оцінки. Тобто не вчаться заради знань, не вчаться заради свого якогось інтелекту, так? Вчаться виключно, щоб здати. Так, що потребу, так, щоб отримати оцінку і забути, щоб отримати диплом і забути. Маємо це міняти, маємо трошечки на це впливати, наскільки ми можемо, в міру своїх таких обмежених можливостей. Тобто ви думаєте, що ці ваші віртуальна школа, ці ваші такі коротенькі відеоуроки, вони допоможуть, аби діти отримували знання і не забували про те, що вони навчають. Вони можуть їх ж переглядати постійно. Тобто це можна повторювати. Вони можуть повторювати. Ці уроки, вони для будь-якого віку? Це для школярів повністю? Чи це є градація? Початкова школа, середня, зараз старша? Зараз ми початкова школа. Скажімо так, розпочали ми, звичайно, в нас плани такі досить обширні, але почали ми з маленьких сходинок. Для початку ми зробили декілька відео, які входять в вступ до математики, тобто склад чисел першого десятка. Ми це зробили в ігровій формі, в такій трошки веселій, такій, яка подобається дітям, і протестували це на дітках, на своїх дітках, на дітках друзів, так? І побачили, що діти насправді з задоволенням це сприймають. Навіть дітки чотирьохрічні, яким, в принципі, до школи ще досить далеко, які ще не знають цифр, але вони з задоволенням дивляться, їм цікаво, вони вимагають ще. Потім ми трошечки пішли далі, ми попробували братися за шкільну програму, перші, четверті класи, базові теми математика, українська мова, в планах англійська мова, природознавство. І ми обираємо, аналізуючи шкільну програму, ми обираємо ключову тему, і ми на цю тему шукаємо хороший якісний сценарій, виготовлюємо, підготовлюємо яскраву, кольорову наочність. Тобто це все монтуємо. Ви монтуєте? Так. Ви повністю, це від так. початку до закінчення? Повністю цілковито. Від вибору теми, до монтажу, до вибору картинок, озвучки? І це так, все. Зараз долучаються, долучаються волонтери з інших міст, не тільки в нашого Тернополя, а загалом України, особливо по аналізу програм тематичних. Оце ми все-таки вислуховуємо педагогів, ми слухаємо, От мені цікаво, так, чи ви спілкуєтеся, окрім того, що ви кажете, що ви є педагоги, ви є вчителі, ви є мами, але ви спілкуєтеся з такими вчителями, які навчають дітей? Практиками. Ми спілкуємося, ми давали переглядати відео, ми отримали аналіз, хороші відгуки. І, це неможливо, щоб ми
не мали якоїсь критики. Звичайно, що так. Критика нас розвиває. Ось ми мали і такі, так, відгуки. Але ну, ми намагаємося підлаштуватися під те, щоб це працювало, це допомагало. Навіть тому самому вчителю при підготовці до школи, там, до уроку. Це як наочний може бути матеріал? Так. Так. Взяв, відкрив ноутбук і показав. Так? Скажімо так, я, наприклад, як працююча мама, я приходжу додому і в мене обмаль часу для того, щоб приділити своїй власній дитині, допомогти їй з її домашніми завданнями. Зараз такий стан речей, що дитина сама справитися з домашніми завданнями не може. Добре, коли дитина більш-менш розвинена йде до школи. Дуже часто дітки йдуть до школи не готовими в психологічному плані взагалі, оскільки дітки шестилітки, там рівень розвитку дуже-дуже такий початковий, а вимагається вкрай багато. І це буде допомога самим же батькам. Батькам. Тобто мама замість того, щоб допомагати дитині пояснювати, наприклад, там промінь, якийсь відрізок, там, чи пояснювати якісь елементарні геометричні фігури, вона може включити відео, відео буде до 10 хвилин, все буде зрозуміло, пояснено, розказано, показано. Потім це відео можна повторити, якщо дитинка чогось не зрозуміла. Угу. Тобто використовувати його вільно, це все є у вільному безкоштовному доступі в мережі інтернет. Наразі ми маємо 25 таких відео. Кожного разу йдуть нові напрацювання. Ну, робота, звичайно, дуже клопітка. Ховається якраз за тим готовим результатом, ховається дуже досить довгий шлях відбору, аналізу, підготовки і так далі. Досить важко було працювати зі звуком, тому що ті засоби, якими ми користуємося, звичайні ноутбуки, звичайні рядові мікрофони, не давали хорошого результату. Зараз ми вже трошечки навчилися опрацьовувати звукові доріжки за допомогою програм, так? І ми вже даємо досить такий якісний звук, якісну озвучку. Звичайно, хочеться набагато більшого, хочеться хорошої анімації, хочеться, щоб це було все мобільно, щоб це було все в русі, щоб особливо те природознавство показати дитині, як це все виглядає в динаміці, так як вона це може побачити на природі. Ми хочемо це впровадити, ми вже знаємо, як це зробити, але насправді це дуже важка праця, яка просто вимагає часу, пожертви і долучення також людей, які зацікавлюються цим питанням. Ми готові до співпраці, ми шукаємо людей, ми завжди через мережу інтернет просимо долучатися до нас. Хай навіть трошечки, крапельку, це ну, не зобов'язує людину працювати в день і ніч, але навіть якщо кожен несе якусь свою лепту, ми будемо мати хороший продукт, в першу чергу з думкою якраз про кожну дитину. Оцей проєкт «Віртуальна школа», які вже уроки зроблені? Тобто, що ви вже напрацьовано з тих 25, кажете, відеоуроків? Ми напрацювали вже, які як предмети? Я вже казала, математику, вступ до математики, склад числа першого десятка. Природознавство взяли перший клас, перші базові теми. Напрацювали декілька уроків, адаптованих для діток з особливими потребами. Це є дітки, які... Це так само важливо. Це вкрай важливо. Голосні букви, наприклад, дітки з синдромом Дауна, дітки з аутизмом, вони не можуть сприймати настільки глибоко інформацію і таку велику кількість інформації, як звичайні діти, так? Тобто тут потрібний особливий підхід. Ми ще наразі не маємо кваліфікації, і ми не можемо настільки це все охопити. Але ми вчимося і хочемо зробити так само ланку таку для дітей з особливими потребами, щоб батьки могли мати поміч от, але у віртуальній школі. Педагог аналізувала перегляд цих відео, підготовлених з голосними буквами, так, для дітей з особливими потребами. Так. Вона говорила, що це, в принципі, підходить і для звичайних діток. Тобто там немає таких якихось особливостей. Просто чуть-чуть, можливо, в часі воно затягнуто, так, якась пауза в часі є. А так, в принципі, вони підходять. Ну, можливо, для звичайних діток молодшого віку, так, а для діток з потребами трошки підготовку. Старшого віку. Так? Угу. Але також хочемо охопити цю ланку, і я думаю, що це буде дуже хороша підтримка, в першу чергу, батьків, які зіткнулися з такою от проблемою. Це, напевно, дуже дитиною. Важливо, тому що і батьки такі, і на навчання вони не знають, куди повести дітей, і лікування, а це коли вдома можна сісти і повчити дитину букви, звуки. Звичайно, це числа, не замінить, так. Тобто це не замінить ні якісного педагога, це не замінить ні якісних занять, ні психолога, ні різних таких розвиваючих центрів, так? Але це буде свого роду така маленька підтримка, тобто хтось може скористати тільки з цього, хто має більші можливості, може скористати з усього, що пропонується, так, для таких діток. Шукаємо підтримку, шукаємо однодумців, я думаю, що ми розвинемо якраз цей напрямок, і він буде дуже потрібний саме в нас в Україні. Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітали ось такі чудові малюки. Знайомтеся, це хлопчик Івасик та дівчинка Марічка. Вони вже скоро йтимуть до школи, але ще не знають усіх літер. Допоможемо їм сьогодні?
Адже ми сьогодні будемо вивчати літеру А. Знаєте таку? Ось вона велика, доросла, літера А. А поряд маленька, також літера А. Ще велика літера А може бути ось така. Бачите, лялечка заглядає у віконечко. Також літера А ще може бути яка? Ось така літера А. А знаєте, чим особлива літера А? Тому що ця літера голосна. Тобто ми її можемо проспівати голосом. А взагалі, хто сьогодні в вашій команді є? В нашій команді ще є Зоряна Галюк, заступник мій, і є ще Оксана Кузьменко, це керівник проєкту переклад онлайн-курсів. Є Сергій Антонюк, це вчитель, він з 19-ї школи вчитель, і він у нас керівник проєкту «Електронний підручник». Так. Також ще маємо волонтерів, які долучаються так, до віртуальної школи. Я читала, що до онлайн-курсів долучаються з усієї України. Так. І з різних міст перекладають, так. І школярі перекладають. Так, так, так. Харківський хлопчина, кому 15 років, він перекладає. Там із фізики. Так, у нас є жіночка з українською мовою. З Горлівки, з окупованої території. З Горлівки в нас є жіночка, яка перекладає, в нас є з Кривого Рогу, в нас є з... А як можна долучитися? Якщо тернополяни ті, які нас сьогодні чують, бачать, як можна, чи можна долучитися це взагалі? Це дуже легко зробити, це просто до нас завітати на сайт. Так, можливо, навіть і це буде якась сходинка для їхнього розвитку. Однозначно, так. І допомога вам. І для учнів це є теж можливість себе якось реалізувати, щось спробувати. Так, це треба зайти на сайт magnetic.org, де розписані повністю всі можливості, умови долучення, як ви можете долучитися, як ви можете стати волонтером, ми одразу це все бачимо. І ще хотілося б додати те, що ми намагаємося донести людям те, що мережу інтернет можна використовувати з користю, так? І навчити це робити дітей і батьків, як можна це з користю використовувати, так? Як можна там навчити. Оце надзвичайно важливо, з користю використовувати інтернет. Так. Коли ми розмовляємо з батьками, так, ми зустрічаємо трошки такий опір, от, ну, на кшталт такого, що діти і так сидять постійно в інтернеті, а тут що ви ще й пропонуєте ще додатково їх до цього залучати. Зрештою, хочеться сказати, що як би ми не хотіли, ми все одно не можемо це обмежити. Це станеться. Це та реальність, яка є зараз. Якщо ми будемо забороняти, дитина все одно трошки підрізше знайде можливість використати цей інтернет, чи це буде на уроках, чи це буде в школі, чи це буде в тих кіберклубах, де дають доступ до інтернету за гроші. Але навчити дитину використовувати це для себе правильно. Тобто навчити користуватися цим для навчання, для якоїсь самоосвіти. Не для спілкування в соцмережах, не для перегляду якихось там мультиків чи для ігор, так, які в деякій мірі руйнують дитячу психіку, а навчити дитину, що це використовується якраз от во благо і з такою правильно. Метою. І що це добре, але добре тоді... обмежено і добре в такому напрямку. І тоді батьки будуть спокійніші. Однозначно. Однозначно. Також хочу сказати, що ми розробляємо декілька навчальних відео для того, щоб навчити батьків блокувати рекламу в інтернеті. Тому що батьки, коли заходять на навчальні сайти, коли заходять навіть на той самий канал YouTube, там однозначно випливає реклама, яка не завжди є хорошого змісту, яка не завжди відповідає віковим критеріям. Тобто ми не можемо контролювати рекламу. Навіть на нашому сайті рекламу виставляє та людина, яка є власником серверу. Тобто тут ми не можемо обмежити рекламу. Але є безкоштовні додатки до кожного браузера, які собі може будь-яка людина встановити на свій комп'ютер, завантажити з офіційних джерел, і цей додаток просто блокує ті вікна, які появляються, які не потрібні, які є рекламного характеру. Таким чином очищається повністю сторінка, людина дивиться, користується, дитина користується без якогось страху натрапити на щось таке морально недозволене. Для батьків ми вже другий раз робимо такі ранкові посиденьки, тому запрошуємо всіх бажаючих батьків, вчителів, педагогів і всіх, хто хоче. Ми робимо такі фізичні зустрічі, ранкові посиденьки, де говоримо про ці речі, де показуємо, як це все робити. Ага. Як цим користуватися. Ну, і скажіть нашим тернополянам, які нас сьогодні дивляться, де вони можуть зустріти віртуальну школу, де вони можуть зустріти підручник, це вони можуть у школах, так? Онлайн-курси. Це набирають просто в інтернеті, в Гуглі набирають, так? В Ютубі як шукати? В Ютубі, якщо просто на сайт Ютубу зайти, в пошуку набирають або віртуальна школа, зразу дає нас на канал, переходить, так? Освіта дитини 21-го століття, або
курси Khan Academy українською мовою. Або зайти на сайт magnetic1.org, де є повністю всі посилання на всі це. В рубриці «Проекти» є повністю всі посилання на всі проекти і всі можливі... Зрештою, навіть просто в Гуглі ввести в пошук «Віртуальна школа» зразу викидає нашу сторіночку, зразу йде перехід на наш сайт, і там все настільки максимально ми зробили доступно і зрозуміло для кожного користувача. І останнє вже на завершення розмови. Незважаючи на те, що зараз канікули, сам розпал канікул, так, уже липень, середина, потрібно думати про навчання сьогодні. І от якраз оці ваші курси, так, вони багато в чому допоможуть. І, напевно, підготувати дитину до того 1 вересня, чи підготувати дитину до садочку, там, як старша група, чи є, так? Так, хочеться сказати, що це насправді ще дуже мало. 25 відео – це є дуже мало, але враховуючи, що ми почали щойно тільки в травні, за 2 місяці, тобто це досить багато. І ми хочемо до вересня місяця, ми хочемо зробити досить непогану базу тих навчальних відео. Близько 100 штук. І з вересня місяця ми плануємо все ж таки відвідувати батьківські збори по школах, розповідати про цей продукт, який ми використовуємо, щоб люди знали, щоб користувалися, тому що для цього ми працюємо, і чим більше людей про це дізнаються, тим більше буде мати це все розповсюдження, і більше людей скористається, і що краще для нашої праці. Так, меценатам теж можна заходити до нас на сайт, бачити, долучатися, ті, хто хоче підтримати, допомогти, так, підтримати, тому що теж на сайті є всі можливості для цього. Тому що потрібна будь-яка потрібна. Так. Ми працюємо якраз на кошти меценатів. Я вам дякую, дівчата, дякую, що ви були гостем студії, що поділилися такими цікавими думками про індивідуальне навчання. І нагадую, що у розмові брали участь керівник благодійного фонду Magnetic1.org Ольга Гордієнко та керівник проєкту «Віртуальна школа» Ірина Дригуш. На все добре. Дякую. Бачення.